Ну, стеклопакети то немає, бо то, що вони всі повибивалися, звісно. А це вже новий не поставили. Тільки вже вставляємо стеклопакети. Катерина показує раму від старого вікна. Його замінили нещодавно. Житло двічі пошкодило вибуховою хвилею під час ракетних ударів Росії по Хмельницькому наприкінці грудня минулого року та у лютому цього. Жінка каже, у квартирі цій зараз ніхто не живе. Вигнуті вони повністю. Тут дала волна, так вони і повигиналися. Поки на даний час йде війна, звісно, ми тут нічого робити не будемо, ніякі ремонти, і тут проживати дуже опасно. Вікна виготовили за кошти благодійної організації, розповідає Катерина. Заявки на це подавали після обох ударів. Представник організації у Хмельницькій області Віктор Науменко телефоном розповів, власники 22 квартир, будинки яких пошкодило від влучання ракети, подавалися двічі на допомогу. Після проведення детального дослідження потреб виділила кошти на усунення наслідків прильоту для 174 квартир в локації місця удару. Після удару 31 грудня було ідентифіковано 64 квартири в локації. Потім удар 18 лютого було знову ж таки ідентифіковано 132 квартири. За словами Віктора Науменка, всім, хто звертався, організація вже виготовила та доставила вікна. Після 31 грудня в кошторис проєкту входили і встановлення вікон, а 18 лютого пошкодження були значно більші, тому було прийнято рішення надати гуманітарну допомогу у вигляді вікон, але без встановлення. Загальна допомога 31 грудня, це було, організація виділа 1 492 000 гривень, а 18 лютого ще додаткових більше, ніж 3,5 мільйона. 1,5 мільйона гривень матеріальної допомоги взяли з міського бюджету для людей, чиє житло пошкодило ракетними ударами у Хмельницькій громаді. Про це розповів заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. На минулій сесії було виділено ще додатково 6 мільйонів. Також видано багато матеріалів з матеріального резерву. Це і скло, і покрівельні матеріали, плівка як перший засіб для того, щоб закрити свої приміщення житлові. Василь Новачок розповів, що благодійна організація видала на ці два будинки 253 вікна. Голова об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Олександр Федорчук каже, власники 39 квартир вікна не встановили. 15 немає у нас в стране, ані за кордоном. От вікно упало, так вони от і не приїжджають, ніхто доступу я туди не маю. Люди бояться зараз ставить ці вікна за того, що чекають, не знають, які можуть бути последствия. Вікна стоять у них в квартирах. Дехто із мешканців будинку не на камеру говорить, що є господарі, які виїхали з своїх квартир після ракетних ударів Росії. Також є люди, які виїхали за кордон після повномасштабного вторгнення. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.